Щонайменше 30 прикордонників цими днями прибирали берег Тиси від твердих побутових відходів. Військовослужбовці долучилися до акції «Прикордонники за чисте довкілля». Сьогодні проводимо заходи щодо виховання у підлеглих екологічної культури, дотримання чистоти порядку навколишнього природнього середовища. Тобто прибираємо ту територію, де наші прикордонники безпосередньо виконують наказ на охорону державного кордону. А саме там, де ми несемо службу, там завжди повинно бути чисто. Сильні морози, які спостерігаються нині в області, не налякали працівників прикордонної служби, і як мінімум 2 кілометри кордону вже очищені від сміття. Подібні заходи тут проходять вперше, проте не востаннє, запевняють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. До того ж, прибирання йде поетапно і буде здійснене на території всіх відділів. Такі заходи будуть проведені по ділянці Мукачівського прикордонного загону всіма підрозділами впродовж цієї неділі. От, і плануємо прибрати всі об'єкти інфраструктури прикордонної, це і прикордонну смугу, і контрольовані прикордонні райони, де несуть службу наші прикордонні наряди. Скляні банки, пляшки, пластик, поліетилен – все в кращих традиціях Закарпаття. Кордон має бути чистим, проте хотілося більше уваги звернути на масштаби засміченості. Адже практично на кожному кроці сміття ще його з дворогосподарства. І чому краяни та нерідко гості області дозволяють собі викидати непотріб у найближчу водойму – питання швидше риторичне. Адже така ситуація спостерігається у всій області. Варто пам'ятати, що окрім меж нашого будинку, Україна – це є наш дім. І не варто його забруднювати. Маємо прекрасну країну, яка варта того, щоб підтримувати в ній належний порядок, адже тут жити і розвиватись нашим дітям, дітям наших дітей, і дуже важливо зберегти цю територію чистою.